Пожежі на Київщині гасять. За словами голови Держслужби із надзвичайних ситуацій, становище під контролем. Нових осередків займання немає. На погашення вогню знадобиться кілька днів через погодні умови. Тліють торф'яники біля населених пунктів Гостомель, Горенка, Демидів, Ірпінь і Ударницькому лісопарковому господарстві. Також лісові пожежі були поблизу Броварів, а у селищі Зазим'я вогонь ліквідовано. Далі подробиці. Київ задихається. Сьогодні зранку жителі столиці прокинулися в димовій завісі. Скрізь нестерпний сморід. Нема чим дихати, ми за діток переживаємо. Ми зараз йдемо на роботу, задихаємося просто. З 3 часов вночі їздити неможливо. Закриваєш окна, можна задихнутися, противогаз одягай. А якщо відкриваєш окно, хоч чуть-чуть продуває, ну все одно ж режет очі, в першу чергу, горло сушить, тобі ж неможливо, типу режет. О, і голова сумасшедша болить. Причина біди – лісові пожежі в селі Біла Діброва поблизу Броварів на Київщині. Біля столиці тліє листя та пеньки на території Дарницького лісництва. Площа, яку охопило лихо – 30 гектарів. Пожежа розпочалася вчора, вогонь локалізували, тож нині відкритого полум'я майже немає. Через вітер увесь дим пішов на Київ. У столиці кількість отруйних речовин у повітрі у 5-8 разів перевищує допустимі норми. У столичній адміністрації кажуть, загасити пожежі найближчими днями не вдасться. Принаймні сьогодні-завтра ще димітиме. Коли вдасться подолати тління, надзвичайники не прогнозують, адже на диво зберігається висока температура повітря. Пожежники допускають, що це навмисний підпал, бо зайнялося одночасно у 4 місцях. Я вбачаю в цьому і політичну складову. Чому? Тому що всі ці навмисні підпали і так далі, все це робиться в тому числі і з метою розхитування ситуації внутрі нашої країни. Пониження температури, підвищення вологості от може спричиняти такі виникнення метеорологічних димок. На даний момент локалізовано 32 гектара, працює 13 єдиниць техніки, 2 трактора, 5 машин водовозок привозять сюди, постійно доставляють техніку, більше 100 чоловік лічного составу задіяно. Через високий рівень забруднення до міста заборонили в'їжджати вантажівкам вагою понад 3,5 тонни, адже у них також дуже багато викидів. Водіям обіцяють забезпечити відстійники. Якщо водії захочуть стати на відстій, не повертатися і не об'їжджати іншою дорогою місто, то для забезпечення саме водіїв там вода є, біотуалети. Тобто, якщо це буде надовго і багато людей, то будемо думати про якесь і харчування в тому числі. Також тліють торф'яники поблизу Гостомеля, Горенки, Демидова та Ірпеня. Та незважаючи на задимлення, аеропорти Київ та Бориспіль працюють у штатному режимі. Рейсів не скасовували. Не завадив смог і залізничникам. Віталій Захаров, Наталія Жуковська, Анастасія Феченко, В'ячеслав Цимбалюк. Факти ICTV. We'll be right back.